Прикрість спіткала британських автомобілістів, які тунелем під Ла-Маншем намагалися потрапити до Франції. Його термінали заблокували моряки. Затор розтягнувся більше ніж на 15 кілометрів. На додачу протестувальники підпалили шини. Автомобільне сполучення між Великою Британією та Францією практично повністю перервано. Французьких моряків обурили плани передати два пороми фірмі конкуренції з Данії. Профспілки заявили про зменшення платні та звільнення працівників.